автопредприятие на наше автопредприятие прийшла ця машина в 1992 році. Я пригнав її сюди, вона гараж. До цього часу вона тут. Яка її історія? Звідки вона приїхала? Як вона взагалі опинилася в Полтаві? Як вона? Її історія? Рік випуску 1980-й. Вона була у Москві, обслуговувала Єльцина Бориса Миколаївича. Коли він був у горкомі міста Москви, він був відповідальний за будівництво Москви. А це він нею користувався. Тоді в ті часи, коли які-то приходять нові машини, тоді передають ці БУ машини регіонам. Так вона попала на Полтавську область, цей автомобіль. І ще є різні легенди і так далі, що і Щербицький теж обслуговує цим автомобілем. Ну, їздив на цьому автомобілі. А чому легенди? Тобто це... багато розмов, багато до цього, до нашого автопідприємства. Як вона попала в наше автопідприємство? Вона обслуговувала Полтавський обком партії Моргана Федора Трохимовича. Не лічно його, а іменно представницька машина по обслуговуванню високого керівництва, яке приїжджає в який-то регіон і так далі. Вона його обслуговувала там, коли партія розпалась. Автобаза обкома партії була запечатана і так далі. Передана була тоді відділу здравоохранення Полтавської області. Всі машини, все майно, все було передано здравоохранення. Залізо сюди, із салону. Що?